Так, хто в нас сьогодні? Всі, всі в зборі, всі в зборі. Оно ще одна біжить. Ой-ой-ой-ой. Так, ну що, давно не бачили Сема. Семі, де я тебе покажу? Він трошки схуд. Да, він трошки схуд. Сем забрав м'ячик. Кеті не бачила. А тут, боже, тут колечки, м'ячики. Ох, у нас сьогодні. Так, це чий м'ячик, синенький? Чий це м'ячик? От так. Так. На. Оба. Забирай, забирай у нього, забирай. Побігла у себе забирати м'ячик. Все, погнали, погнали. Так, а ці тут, цей з колечком. Ох, у нас сьогодні весело. Там колечко, тут колечко. Сем, бачиш, Сем з м'ячиком з Кетіним? Да, да, давай, давай сюди, давай. Вона на його гавкає, а він не віддає. Ремі, Ремі побіг допомагати. Побіг допомагати. Загнати треба Сема кудись, да. Кудись треба загнати. Друзі, в мене знову розпаковка. Оце, дивіться, мій равлик. Ну, це ж, який я казала, не щастячко, тепер я його називаю щастячко, да? Давай отак якось там вже перекинься. В общем, мені вислали равликів. От його родичів, братики і сестрички. Вони народилися одночасно. Оцей, який втік, засох, потім я його знайшла і отут вихажую, отак, вихажую, кормлю його, не знаю вже, чим його намазати, гівном тільки не намазали його ще, о, але його там зараз уже, вибачаю, собі срали, там вже ж багато тепер равликів. Але він отут одростає гарний. Дивіться, який хвостик гарний в його відростає. Так от, братики і сестрички, чорноголові, отакі, як він. Я вислала дівчині 4 яйця, і з них вилупилося 4 чорноголових, а вона хотіла біленьких. І от тепер у мене є біленькі, дуже класні, суперові. І я їй написала, що давайте обміняємося. Ви мені чорних, бо їх багато хто чекає, а їх немає вже. А ви мені, а я вам біленьких. І що? І вона мені каже, ні, тоді я 2 вам відправляю, 2 чорних, а ви мені 2 біленьких. Кажу, добре. І от я розпаковую. Друзі, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Дивіться. Монстри. Це монстри. Це вообще, слухайте, капець. Зараз я його... Так, давай, акуратненько, акуратненько тебе з листочком. Давай, зараз я його посажу. Отак поряд. От. Розумієте, да? Ти розумієш, яким ти повинен бути. Отаким. Боже, які класні. Вони вже замовлені. І один, і другий. Да. Хотіла там дівчина в мене 2 такі чорноголові. Але ж... Одну вже замовила, тому тільки буде одна. Ну що, от такі красунчики. Боже, які класні. Це, звісно, що-то з чим-то. Так, другий. Так, ну трошечки при транспортуванні постраждав прирост. Ось, бачите, трошечки постраждав. Але ж, ну, вони ж малі. Це для їх не страшно. Прирост виросте. Все буде нормально. От такі в тебе друзі. Оце да. Бачите, який прирост усьо. О, це ж при... це... росте воно таке ще, знаєте. Ні, тут уже і не м'яке, а нормальне.
Ну, коротше, дуже класні. Дуже класні. Отакі величезні. Величезні, красивезні. Що-то там в тебе прочепилося. Якась букакашка. Ну, от. От вам і пожалуйста. А не треба було тікати. Не треба було тікати. Що ти там іще його хочеш вкусити чи що? Ні-ні-ні. Його не можна. Воно і так на щастя. Отуди. Отак. Так, в общем, бачите, да? Бачите різницю. Я, звісно, думала, що вони побільші, ніж мій. Але не думала, що настільки. Ні, ну, бо тільки подивіться. Я навіть не знаю, що це таке. Знайомство, чи це ми там кусатися будемо, чи що це. Ні, понюхали один одного. І все. І розповзлися. Класні чорноголові, звісно, взагалі. Трошечки в його ракушка, звісно, суховата, але ж якщо його мазати трошки маз'ю, там, з цими тим самими прибамбасиками, то все буде нормально. Вони взагалі, вони класні дуже. Так, все. А то я вже набалакала тут все про ці гравлики. Та не лізь же ж туди там, господі. Іди вон туди, сидіть тут. Отак. Отак воно буває. Отак втікачі. У цих явно гарний апетит. Явно. Ну все, завтра поїдуть. Прибігла з роботи. Готую грибочки. Так, шампіньйони. Ножки поймали. Кладемо по кусочку сиру. Нема коли знімати. Чекаю Віку. Ні, я не чекаю. Віка вже пішла з Кеті гуляти. У нас репетиції. Потім все розповім. Так, зараз зверху сюди кладу фарш. Зверху трохи поливаємо масочком. У моєму випадку це гірчична олія. І ставимо в духовочку на 200 градусів. А от там у мене сидить дитина. Отак. І чекає на вечерю. Потім розкажу, в нас сьогодні ж генеральна репетиція. Завтра. Перша, да, перша була вже тільки що, вона ходила з Кеті гулять на двір. Покакать не вийшло, притягла Віку назад. Перша спроба. Перше блінком. Нормально. Півгодинки в духовці. Ось такі шарики. Зараз будемо все це смакувати. Салатик в мене вже бачите який? Опа! Да. Так, ну що? Пробуємо? Я таке ніколи не готувала. Це перший раз. Що там у мене? Доброго раночку. Ми прокинулись. Отак от ми тут дружненько спимо. Ці обнімашки зранку. Вона тут зі мною тільки що обнімалась. Потім побачила Віку. Ой, давай обніматися з Вікою. От так от. Так, вони зараз йдуть гуляти. Репетиція. Розмінати м'язи отут, так. Да. От там вона дуже любить, да. Не видно. А, то твоя коліна. Я думала, що одіяло. Кажу, не видно м'язи. Отак от. От тут вона любить масаж. Масаж. Віка, як репетиція на українській? Тренування. Та ні, здрасте. Угу.
Все. Встаємо. Масажі, звісно, вона так може сидіти до 10 ранку. А там чекає Сем і Ремі. Там Сем і Ремі? Так, ну це надовго обнімашки, бачите, як отак. Отака любов. Мої дівчата пішли гуляти, а я ось дивіться, що роблю. Я пакую равликів. Один, два, три. Всі на відправочку. Отак закриваю листочками. Зверху запаковую фольгою. І все, і поїхали. В мене зранку є час на пакування. Так класно, Віка гуляє. Вже дзвонили, кажуть, що все добре. А тепер відповідаю на питання, чого вже 3 дні немає відео. Оце 96, штук 20 я вже відправила. Оце контейнер, в якому вони живуть. 2-3 дні. Оце, щоб ви розуміли, ото все. Все ото гівно. Це я вже отак в кучку мог. Ну і тут же ж все це ужас. Це просто жесть. Стільки з ними роботи, стільки з ними возні. Я нічого не встигаю. Оно те чудо лазе. Ти 97-й. Так, сьогодні зранку відправляю. Ну, декого вони вже самі поїли. Вони вже отакі, я нахожу, пусті. Вони там під'їдають. Оце я їм кладу. Ввечері, отак. Ну, це я сьогодні зранку, тому що поки мої гуляють, то я оце ж все займаюся оцим всім. Все це ж зараз хазяйство я перемию. Отут треба все прибрати, почистити оце все, цей все ужас, жах. Ага, все покласти свіженьке, ось вже моху свіженького замочила з голочками, хай гризуть. От, тому немає просто коли. Ще тренування, запустила новий комплекс. Ой, вчимо, скачемо. В общем, оце таке. І сьогодні Віка взяла все на себе. Ну, я маю на увазі все це. Кеті, звісно. Тому в мене є час. І я оце все поприбираю зараз. І сподіваюся, що покажуся. Все, все перемила. Ось так тепер виглядає контейнер. І отакі чистесенькі равлики. Чи надовго це? Так, всі жрать. Висипаємо. Отак, вся толпа. Весь оцей. Ой, я навіть не знаю, як це назвати. Зараз ще кусок ягелю намочу і їм вкину, хай гризуть. І з цими все. Потім великих помию, вже не буду показувати, бо вже нема коли. Віка дзвонила, Кеті десь в болото влізла. Привітулі! Ранок пройшов добре? Кеті, ну подивись на мене. В общем, Кеті сьогодні Вікі показала зразу все. Де болото? Як в тому болоті Кеті вміє покупатись? Да, вийшла вся така чорна. Лапи, пуза чорна. Все, це в той час, як треба йти додому. От тоді, да, вона знає, що тоді ми повертаємося назад і купаємося. І продовження прогулянки. Та ну все одно, ми прийшли, ми там покупалися і потім піднялися наверх, ну тут під забором. Пішли туди на 7 років. А, ну так, да, я поняла. Ти ж позвонила, що ти поїдіть. Я, ну, думаю, ладно. То я її тут чистила, трусила, мокре пузо було повністю. Мокрий пісок, я все трусила, наскільки можна. Ну, нормально, потім пішли в ванну, покупались. Там поводок, до речі, в ванні я залишила. Хорошо. Коротше, все добре. Ось і я.
Нарешті я дійшла до того, що можу сісти і щось розповісти. Ох, і в мене ж оці діньочки. Ой-ой-ой. Равлики додали роботи, як ви розумієте, да? Чого мене тут так довго нема. Вчора цілий день ми пробігали, їздили в турагентство, там підтвердження оцих же наших путівок, що нам їхати, вже отримали всі, весь оцей пакет документів про трансфер. В общем, просиділи там довго, потім я до Іри. В общем, 3 дні, отак. Нічого не встигаю, нічого. Вчора мені хтось писав, коли ти вже покажешся? Та хто писав? Тарас. Коли ти вже покажешся? Куди там показатися? Тут нема коли вгору глянуть. Сьогодні в мене тренування. Звісно, спасіння сьогодні, це була в мене Віка. Вони зранку гуляли, я переробила оце все з цими равликами, перемила. Повбирала в хаті. Потім Віка позвонила, що вже йдуть, а ми ж домовилися, що як вони будуть іти додому, я з дому піду. Щоб Віка прийшла з нею сама додому. Ну, тобто сама пішла гуляти. Пішли вони абсолютно нормально, ну, ви ж бачили, тут обнімалися, цілувалися. Потім я сказала, ти йдеш гуляти з Вікою. Вона радісно бігала, тут все, Віка на поводочок, пішли. Все чудово. Ну, потім там вона їй показала, де болото. В общем, все добре. Ну, і домовились так, що я там приготую, щоб Віка знала, стільки там їжі, що їй треба дати. В общем, все-все-все поставлю, приготую і піду з дому. Щоб вони прийшли, а мене немає. Тобто, щоб вона вже ну, потихеньку привикала до того, що вони приходять, мене немає вдома. Ну, все, я там пішла по магазинам, туди-сюди, все скупилася. Віка дзвонить, каже, вже запиваємо кефірчиком, давай чеши додому. Ну, тож я вже прибігла додому. От, ну і що? Помити голову. Опа! Немає гарячої води. Поки туди-сюди бігала, думаю, включу бойлер. Включила бойлер, вимкнули світло. Ой, я не знаю, чи вдасться мені сьогодні помити голову, чи ні, бо вже 3-я година. От мені на 6 на тренування. Зараз Віка, до речі, поїхала відправляти оцих равликів, посилки. Потім до мене в спортзал, бо там треба забрати флешку. Ту флешку треба переписати, бо там трохи музика, там гучніше, там тихіше. І мені ще тепер треба. До Віки, вона моєю машиною поїхала. Я тепер побіжу до неї, в неї це все зробимо, а потім поїду на роботу. Я не знаю. Мабуть, я сьогодні з тренування прийду, зайду в хату і зроблю отак. Зрозуміли, да? Ой, трошки втомилася. Ну, нічого. Зато сьогодні у мене такий продуктивний день завдяки тому, що Віка займається всіми моїми домашніми справами. Ну, не всіма, звісно. Равлики то на мені. Вона каже, мама, ти мені розкажи. Ну, Кеті, то понятно, що з оцим всім хазяйством робить? Кажу, Віка, я тебе умоляю. Я 9-го вечора всіх перемию, все перекупаю, все там побираю. Будеш їм кидати жрать, і хай вони там сруть, що хочуть, роблять. За 10 днів нічого з ними не станеться. Я говорю, захочеш щось там познімати, витрусиш їх звідти під друшляк, під краном перемила і назад висипала. Бо отак 2-3 дні оце все прибирання, це займає стільки часу, що просто жесть. Отак от. Так що люба робота, люба праця, чим би ти не займався, якщо ти цим дійсно займаєшся, то це займає багато часу. Отак от. Все, пожалілася. Ой, а взагалі все добре. Це вчора їхали з Сашою, забирали ж путівки, їхали з Сашою, вона каже, там, що брати, в чому їхати. Кажу, Боже, я ще навіть в голову мені не приходило, і що брати, в чому їхати, і так далі. Я, мабуть, це все буду робити в понеділок, бо вівторок вже ми їдемо.
До речі, я вже в віці зробила подарунок, скажімо так. Вручення буде 10-го, але вже прийшло на почту, вона сьогодні забере мій подарунок. Ну, вона ж отой лист, де побажання всі, і я там, звісно ж, вибрала те, що дійсно їй потрібно, в нову квартиру, де вона вже закінчує ремонт. Ой, там не теж, Боже, та віка, я не знаю. Ще я оце вішаю все своє хазяйство на неї. Ну, нічого, вона сказала, що мабуль, не хвилюйся, відпочивай, все буде добре, все буде класно. Все, друзі. Я сподіваюся, світло вимкнули, що в мене бойлер трошечки нагріється, і я таки помию голову і таки побіжу на тренування. Ну, якщо що, то вже так і буде. Все, всіх обняла, доложила все, що в мене тут за 3 дні. Все, побігла далі. Як казав колись мій братик, це такий в його юмор був завжди. Ну, він казав, ноги бою ноги, несіть мою жопу. Оце в мене так. Ноги бою ноги, вперед. Слава Богу, ноги хорошо бігають, все добре. А це головне. Головне, щоб було здоров'я. Правильно? Правильно. А здоров'я, слава Богу, ту-ту-ту. Все, пока-пока.